Літо наступило, і, звичайно, у нас зросла кількість захворювань, які ми завжди маємо ріст в літній час. Це захворювання органів травлення, це кишкові захворювання, і відсоток їх теж зростає. Вони лікуються або амбулаторно, або в нашій інфекційній лікарні. Користуватися потрібно тільки чистим посудом. Звичайно, якщо ми йдемо брати якісь продукти на ринках, то бажано би їх мити перед тим, як розпочинати їх їсти. І дуже важливе питання – чиста питна вода. Звичайно, зараз на теперішній час ви всі бачите, наскільки у нас зростає і алергічні захворювання, тому що тополиний пух, він уже полетів, а це якраз для наших людей, які страждають на різні види алергії. Чисте приміщення, знову ж таки, запорука здоров'я, прибирати необхідно, вологе прибирання, тому що з пилом, з брудом ми маємо і захворювання, яким ми, звичайно, можемо запобігти.